Всім привіт. Морозець на вулиці. Ну, ноль лише. Знаєте, куди їду? Ні, не на рибалку. Така погода гарна, що нельзя вдома сидіти. Тому. Ох, і машину ми помили на мойці на цій. Боже, якби ви бачили, це просто 150 гривень Саша всунула туди. Я кажу, Сашуня, ти помила машину. Вся в розводах, тому що не вистачає там времени, воно так швидко. Дома ти її вимиєш, протреш. Ну, грязь збили, ну машина, це просто караул. Я вам покажу, я ось так спинюся, я вам покажу. Страх. Сонце таке, що приходиться опускати козирюк. Не здогадались, куди ще їду? Там зима. 5 грудня сьогодні. Зараз ви вже здогадаєтесь. Так. Приїжджай. Сашуня, бачиш, що туди йдуть? А вон вони теж з лісу, ні? Да. Саша сказав, да, з лісу. Бачиш, із пакетиках несуть, дивись. Щось назбирали. Ти бачиш? Ну вони тут рядом були, не недалеко. А ми з тобою по своїм місцям. Ми зрозуміли, що да, ми, Саша, їдемо в ліс. Сашуня, погуляє десь, сумне, що вдома сидіть. А я подивлюся. Просто, знаєте, вчора там хлопець прийшов з лісу, каже, білих 7 штук знайшов. Аня, племінниця, польський і рядовка. У нас грибів почало. Так що. Та Льоші Криму, які в тебе модельні сапожки роблять. Як ти знаєш, коза Дереза. Тоже з палками не сфоткаєш. Ну так. Да. Та палка у нас вже год, мабуть, та год 5 точно. Звернули в цьому десь лісу. Чого? Зачем? Нічого не поняла. О, бачу, стоять. Десяки машин. Так що ми не одні. Та ні. Знаєте, ми не одні. Проїжджаємо машини, ми не одні такі дурненькі. Там йшли парочка. Ну, машин, звісно, мало. Що там, 3? Ось той стояв, бач, подбивалося з брезгливиків сніг. Боже, люди сумасшедші. Чого? Що зимой... В такий мороз в ліс іти, гриби іскати. Так чого ж іскати? Ну, боже, вони не гриби. 100%, ні, 100% гриб. Просто дуже срочно накрило, скажи мені, мороз. І сніг пішов. А ті, що рядовка, зеленушка, вони ще не вилізли навіть. Вони ще були внизу. І вони зараз повилазили. А чого, яка сьогодні погода хороша? Ну, понятно. Це ж все було снігом накрито. Понятно, що... А в квартирі сидиш, що робиш? Поїхав. Ну, я надіюся, хоча б один грибочок грибів. Хоч би поганку, так? Мені вже нормально буде. Не знайдеш, не переживай. У нас вдома грибів, тьма тюста. Ну, тут нікого немає. Так тут уже ліс закінчується. Ні, тут ліс. Таке сьогодні озеро. Це не озеро, це какашки. Це відстойники, карти відстойників. А це ж тут Лариса работала. Там туалет є клас. Та туалет тут для работников. Тут туалет в лісу. Давай, виходь. Корзину заховали, звісно, нічого. Так. Бачите, хтось ходив, ось ножки були, але після снігу мало народу. Ось хтось ішов, свіженьке. Ну, йдемте. І ми підемо зараз. Походимо. Я ще після таких снігопадів не була в лісі ні разу. Ну, я маю не в цьому році, а взагалі. Ну, ось свіженьке, хтось ішов. І прямо йшов на мої місця, де я хожу. Бачите, ось. Ну, нічого. Так що заходимо в ліс і дивимося, що ми тут матимемо. Палку забула. Мабуть, не повезе, тому що забула палку. О, тільки треба... Тільки перевернути, треба... А, ну як хочеш, бери. Палка, вона тобі руки трошки замаже там. Ось о, є паличка, дивись, Саш. Тільки треба, щоб, знаєш, оце в мене палка.
Ні, треба її перевернути, оцим ось вигрібати, оцим, оцим, а отим в руки брати. Оцим. Ну, вона бачка грязненька. Я тебе її витру ще трошки. Все, отак. А де твоя корзина? А нема в мене корзин. У нас один пакет на двох. Корзина, каже. Яка там ще корзина? Тут хоч би якусь зелень знайти. Що? Ось дивись, бачиш, якийсь гриб ось. Поганка, ну бачиш, він замерз. Ось знайшли, бачиш, поганка. Ого, да. А що отут? Брудна. Треба дивитися, де оте горбики, Сашунь, так може й бути там. Це зеленушка могла не вилізти. Ну. Та люди тут йдеш і за ними йдеш і собираєш. Зараз ми підемо трошки по краю, потім підемо на це. Ну, коротше, що? Сьогодні ходили? А, так, да, якщо після морозу, да. Так. Ні, ти ж бачила сліди там. Сліди ж були, ти ж бачила. Як обично, ось дивися, бачиш, диви, поганки повилазили. Вони не вспіли. О, ти казала, хоч би один гриб. Ось поганки є теж гриби. Так, коротше, собирай, потім розберемо. Так ти тільки горбики отак піднімай, дуже повільно треба йти, бо білі гриби, вони ж ще не повилазили. Треба горбики дивитися. Ото де горбик, там паличкою розривай, і там щось можна знайти. Ось ще навіть гірчаки, дивися, мерзлі. Обалдеть. О, чуєш, балакають у лісі? О, не одні ми придурмани. Ні, одні ми, чесно, я вам кажу. Я думала, що одні ми будемо придурмани, коли люди балакають там. Я, ти чесно, сама не вірила, що я ще якось прийду в ліс. І сьогодні вже із впевненістю можу сказати, що це крайній раз, коли я в лісі. Да ще сьогодні мої Сашуні. Коли ти не замерзла, вона каже, то таке. Я кажу, я ще казала, одівайся тепліше. Ну, вона теж, вона знайшла польський один молодець, вона знайшла рядовки, отак на ножичку несе. Вона знайшла зеленушку. Так що ми йшли, казали, хоч би щось знайти. Я кажу, о, дивися, ось, бачиш, зеленушка, яка замерзла, що її не віддереш. Ось, бач, вона навіть ще й не вилізла. Мороз дуже рано вдарив, і вона отак. І вона примерзла тут що. Нічого. Так що ми ще із Сашунею, з грибами. Запах до картошечки буде. Вони розмерзнуться вдома, але подихали повітрям. Класно. Ну, дуже порито, і навіть порито вже зараз. Такі самі люди, як ми, прийшли, мабуть, ходили ті дні. Ну, я чую, що розмовляють і там. І порито, бо рядовку, бачу, дуже багато порили і кинули, бо її так легко не виймеш. Саша! Щоб не загубитися. Бо я сапог не бачу, так уже й кричу. Вона ж то ходить, нахилила голову і не помічає. Палку таку велику знайшла. Каже, у мене вже руки замерзли. Кажу, так кинь палку в карман, отак ходи, де буде горбик, там і рий. Ну, я вам скажу, що горбики... Погано то, що ті горбики, які ми наривали, коли збирали гриби, вони замерзли під снігом, вони розрівнялися і не зрозуміло, чи то горбик з грибом, чи то горбик і від того, що, скажіть мені, що хтось уже там рив і потім його прирівняло. Ну, все одно гарно, тільки сонечко вже ховається, зрозуміло, що вже ліс повинен спочивати на зиму, можливо, ще хтось приїде там пару разів, але вже ліс, дякую. На цьому році гарно ми позбирали грибочки. Хай ліс відпочиває. Ми будемо ждати теж наступного року, дай Боже. Можуть і весною бути гриби, можуть і літом. Це таке. Бачите, ось рили ось свіженькі, якісь там поганки повиривали. Ліс давав гриби. І дуже добре. Видно? Та я вам покажу. Ну, зараз підемо так уже до машини краєчком, там де польські росли. Можливо, ще польського знайдемо. О, дивіться, скільки молоднячка, ви бачите? Це ж буде ліс росте. Ось бутилку кинули, що можна сапоги порізати, і ногу можна порізати.
цьому році цей ліс дуже був популярний. Тут його наскільки вирили, що... А що це таке? Давайте подивимося. Ой, зеленушка. Ой, дивіться, бачите, яка мерзла. Да, зеленушка. Зломилася. Навіть ножем не треба різати. Вона відломилася. Ось. Гарна зеленушка, не червива. Вона відійде, я її почищу. І приготуємо. Я вже приготувала, Саша, додому то білі консервовані, сушені. Вона не хоче брати, бо чемодан дуже великий. Вона взуття тут накупила багато. То. Каже, я нічого брати не буду. Кажу, ну це гостинець, не тобі. Я ж повинна якийсь гостинець передати. Хочу ще коробочку конфетки і вечірні купити. Вони цукерочки, вони смачні. Кажу, це від мене буде, а то нічого не хочу. Нічого не треба. Так, добре. Саша! Ага. Аж голова розболілася від повітря, чесно. Таке свіже повітря, що... Жалко, так жалко. Шкода, що закінчився сезон. А ще сьогодні зателефонувала мені племінниця, померла. Дуже хороша знайома, Боже, Таня Синиця. Яка вона була чудова жінка. Я в шоці, я ходжу, я просто в шоці. Як вона банкір, вона все життя банкіром пропрацювала. Такий, знаєте, розуміючий банкір. Не знаю ще причини, чому, коли похорон, не знаю нічого. Ой, як люди мруть. Я просто в шоці. Уже не мати, вже така старенька. І вона жива. А Таня тільки маму поховала, ну, може, років 4 назад. Такі вони роботящі, в них така дача, там такий дом зробили. І квартира, і донька, двоє онуків, все Боже, і померла. Ой, яка біда. І біда для того, що і для дитини, і біда для чоловіка, для Женьки. Він для неї все був. Вона його була, ото, знаєте, як у мене Саша. Вона голова, вона паровоз, а він вагончик. Ой, яка біда. Ось, дивіться, заховалася зеленушка. Ось, дивіться, яка гарненька. Бачите? Ось вона. Зараз ми зріжемо. Іди сюди. Та їх можна і не зрізати, вони відломлюються. Ось, ой, яка гарна зеленушечка. Так що, життя таке. Тут гарно, тут погано. Продовжується. Так хотіла, щоб Саша знайшла біленький. Я тут іду вже. Ковир, дивіться. Який манесенький, вже він замерз. Білий. Білий грибочок. Ось який він. От так, зараз я його обріжу. Як його не знайшли, не знаю тут. Але знайшла. Ну нічого. Не Саша, так ми разом знайшли. Сашуня теж. А ну дивися. Сашуня каже, що знайшла білий. Молодець. Ну, так, а я ось диви знайшла, що зараз зріжу. Ой. Ой, блін, гля, зеленушка яка. Зараз, Сашуня, йду, диви. Єлі викорчувала. Зараз я обійду. А, бач, молодець. А ну-ка, зараз глянемо. А тут ряду, а ну. Конечно, білий, да. Білюхенький, красивий, диви, який білесенький. А десь тут рядом теж повинні бути. Та їх уже повикорчовували, Сашунь, всі це і так знайшла ти. Да. Я возив мухомора тут. Біленький, ну і молодець, бачиш? Молодець. А ось рядовки скільки, диви, в кущах. А, то рядовка? Ото рядовка. Є. Ні, рядовка. Шишки. І він отут трошки вже такий, знаєте, як, ну, м'якенький, а так, да, Саша, це білий. Самий справжнісінький білий. Тут росла. Ну, да, не побачила я просто, да, виліз, він не побачив. Ну, під горкою був, да, ну, в смісі, під... Ні, шапка видна була. Шапка видна була, да? І он рядом били, таке ж, як сьогодні били вже. Красота. Те валяється сосна, це такий ураган, як був оце в непогоду, його зламало це дерево. І порозкидало, ось дивіться, скільки кругом цих гілочок. Я кажу, Саш, давай візьмемо, дика гарна гілочка, шишечками. Хату поставимо, прямо як Новий рік. І не треба дерево ламати. Ось воно порозкидало, тут такий був. Вон там теж гілки гарні валяються. Коротше, сьогодні Санька в ударі, по-моєму, 4 чи 5 білих знайшла. І молодець, і польський знайшла.
Вже йдемо до машини, бо холодно, та їх же ж треба буде і чистити. Ми як ото 12 місяців, знаєте, підсніжників нема, ну гриби шукаємо. Ось упало дерево теж. Багато. Оце я йду, кажу, хто? А згадала, що був вже такий ураган. Дивіться, як порвало дерево, просто порвало. Ось гірчачок стоїть собі. Так що у нас Миколайчик уже буде з ялинкою. Ось хтось вирвав і викинув рядовку. Ну, люди не знають. Так що удачно ми сходили в ліс. Кира Сашу приглашала за грибами. Та не хочу, не хочу. А зараз не можу забрати. Дивіться, як гарна така. Тут воно, вам кажеться, просто так рівно, а воно яма така. І тут поломані дерева, і такі стоять, як свічки. Красотень. Не можу забрати з лісу. Кажу, все, пішли. Щас. Кажу, йдемо вже. Я то одягну, дивіться, мені то жарко, в неї руки замерзли. Вона каже, так не замерзли, замерзли руки. Зато червоні, дивіться, який мала така червона, нос теж червоний. Вон ззаді ходить, грибник. Так уважно, дубає. Польський? Походу, так. О, походу, пішли, бо замерзнеш, йдемо, пішли. Ну що, я вже повісила свою палку ось на дерево. Хай висить, чекає наступного року. Виходимо ми з лісу. Що це тут таке? Ні. Гарно погуляли. Кібану зібрали. І ще й грибів набрали. Дивіться, скільки грибів. Бачите? Багатенько. Ті люди, що йшли, в них зовсім мало грибів було. А ми нагребли. Ну, там, правда, буде грязі дуже багато. Але нічого. Воно замерзше, дуже замерзше. Виходимо. Ну, Сашунька для першого разу відлічилася. Ну, я маю в виду, що вже во взрослом. У білі і польських знайшла. Ну, рядовка, то понятно. Ой. Так що. Зараз я вам покажу, як ми сьогодні помили машину. Це взагалі просто жах. Просто. Там так швидко закінчується цей час. Тир-ти-пир, все. Ти лучше 150 гривень, і вона в нас вся в розводах, грязна, лучше віддати гроші, так? Все, зайка, виходимо. Лучше віддати гроші. Ось точно хтось паличку поклав. Дивіться, яка паличка гарна. Длинненька, рівненька. Хай 200 чи 250 зараз на мойці. Так ти приїжджаєш, твоя машина лялечка. Ти забираєш, і вона тебе помита, підготовлена, все. А тут Дімка зі скоростю, як космічною скоростю все це мив. І гроші. Все. Потім давай ще грошики кидати, щоб сфолоснуть. Потім ось ми йшли з Сашунькою сліди. Ні, ну здалеку вона чиста, каже ця машина. А поруч. Так що дякувати лісу за цей сезон, за настрій гарний, за те, що заготівки ми зробили і за те, що здоров'я набралися, тому що сосновий ліс – це дуже-дуже гарно. Це просто жах. Помита машина. Подивіться, яка, ну зараз сонця нема, яка вона вся в розводах. Бачите? Це просто жах. О, це ж ми тряпочкою вже витирали її. Ну, грязь змили, звісно. Грязь змили. Ось гарно зараз видно, де я почоркала. Бачите? Заполірується, не страшно. Так що, все. Саша шапку зняла. До побачення, ліс. Подяка тобі велика, що приймав нас і давав свої скарби нам. Дай Боже, доживемо до наступного року, обов'язково приїдемо. До побачення. Ось гриби. Там десь ще є білі і ці, а я взяла такі три гарні білі гриба і кинула в суп. У нас сьогодні суп, білі гриби, і сюди сирок потруй, буде замечательний супець. Так що не зря сходили, зараз воно розтане, бачите, яке мерзле. Звісно, воно ж як камінь, замерзше все і почистим. Так що гарного вам настрою.